Дорога встелена пелюстками квітів, запалені лампадки та десятки синьо-жовтих стягів. Саме так Виноградівська громада зустріла героя Дмитра Мілютіна. Місто у жалобі, адже на війні смертю хоробрих загинув захисник, який мужньо боронив державу. Справжній стратег, досвідчений військовослужбовець та один з найкращих артилеристів. Саме так згадують Дмитра побратими. Познайомились ми в Атоші на фронті в 15-му році. Мотивував себе тільки одним, що треба захищати свою родину, свою землю. Все, яким мотивація була. Загубили одного із кращих артилеристів не тільки бригади Збройних сил. Знаєте? І навіть можна так сказати, що той дивізіон, де він працював, зараз по великому рахунку, по крайній мірі, та батарея загубила в боєздатності досить багато, бо він, по суті, розрахунки всім міг робити прямо в голові. Дмитро Мілютін боронив державу ще під час АТО. Добре знав свою справу, вміло вправлявся зі зброєю та вів прорахунки з надзвичайною точністю. З початком повномасштабного вторгнення одним з перших вирушив захищати батьківщину від загарбників. Захисник артилеріст, він дуже хороший. Він пройшов від 14-го року, я знаю його історію. Там є хлопці, що взагалі тут приїхали, що з ним працювали. Ще з 14-го, що з Дебальцево виходив. Ну, працювали ми з ним багато. Вміє считати, вміє визначати, де позиції, де що. Це його робота, це його, в нього того не забрати було. Працювали всі як одна команда, отак сказати. А хтось підкаже, він підкаже. Всяке буває. Був чесним, добрим, справжнім. Завжди підбадьорював побратимів на фронті та завжди посміхався. Проте вже ані родина, ані побратими не побачать посмішку на світлому обличчі Дмитра. Військовий трагічно загинув 4 листопада у одному з населених пунктів Запорізької області. Внаслідок ракетного удару по пункту постійної дислокації 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Чесний, справедливий, як кажуть, людина слова, професіонал. Бо на рахунок справи артилерії в нього все, кажуть, було розраховано, досить чітко. Розрахунки, робив в голові, і все, на відмінно. Був професіоналом. Був професіоналом. Артилерія втратила, досвідченого офіцера, який знав, вмів, і намагався робити все як найкраще. Ми служили з ним в одному підрозділі. Це людина з великої літери, друг, брат. Він завдяки своїй професійності, він реально, можна сказати, що спас багато людей. Він був патріотом цієї країни. Діма був постійно на позитиві. Я ніколи не чув від нього, що він щось комусь сказав, мені погано, я би ще щось. От коли мені було погано, я з ним поговорив, мені ставало легше. Тобто він був як моральна підтримка для мене і також для всіх інших бійців. У Дмитра залишилося двоє синів, дружина та батьки. Родина, друзі, побратими та небайдужі жителі громади оплакують справжнього героя. Дякують за його мужність, за відданість присязі та рідній Україні. Військо втратило професійного захисника, а родина – сина, чоловіка та батька. Держава вкотре оплакує справжнього українця. А сьогодні ми відправляємо не просто людину, де не просто воїна, а дійсно правдивого батька, чуйного, правдивого чоловіка і дійсно доброго або відмінного воїна і доброго командира. Ці всі, що я переховав, можна в одному віднати, що тому і він не міг вдома сидіти. І тому він не міг бути ослабленим. Ці рани на серцях українців не загоїться ніколи. Пам'ять про подвиги захисників, що до останнього подиху боронили державу, народ, кожного з нас житимуть в серцях українців вічно, адже герої не вмирають.